Вітаю вас! В ефірі програма «Це вас хвилює» і її ведуча Анна Ганжул. Сьогодні до нас у гості завітали Анастасія Омельченко та Євгенія Будорагіна. Вони є організаторами англомовного табору «Мескот». Дівчата, вітаю вас! Привіт! Доброго дня! Розкажіть, будь ласка, чому саме «Мескот»? Чому називається ваш табір англомовний, я так розумію? Чому він називається саме «Мескот»? Це є абревіатурою англійською мовою, розшифровується як Миколаїв Artistic Summer Camp of Teamwork, що означає Миколаївський артистичний табір командної роботи. І, в принципі, нам сподобалася ця назва, тому що «Мескот» означає талісман англійською мовою, і також 15 років заведено, що він називається «Мескот». Тобто він так гарно переплітається, і «Мескот» – талісман, і «Мескот» з абревіатурою, що саме Миколаївський табір, так? А я чула, що він проходить і в різних куточках України також. Він також «Мескот» називається? Насправді ми проводимо його тільки в Миколаєві, але діти, підлітки приїжджають зі всієї України. Це одна з причин, чому нам дуже подобається цей проєкт, тому що ми збираємо людей з різних куточків нашої країни, і вони діляться своїм досвідом один з одним. Тобто тут в Миколаїв приїжджають люди з усієї України, і дійсно вони роблять цікаві такі проекти так. Під час табору. Так. Насправді це може здатися феноменально, але завжди не так багато учасників є з Миколаєва. Десь до 10 чоловік з 50 або 60. А в основному це зі всієї України. А те, про що ти спитала, Анно, це, мабуть, інші табори, які організовують українські волонтери та волонтери Корпусу миру у інших регіонах. У них є просто трохи інша специфіка. Специфіка табору «Мескот» – це творчі проєкти, мистецтво. І взагалі соціальні проєкти. Тобто наш напрям – це зробити Україну кращою, і ми вважаємо, що молодь – це ті люди, які дійсно можуть це зробити, тому ми фокусуємося на них і намагаємося якось їх підбадьорити до цього, щоб вони робили нашу Україну кращою кожен день. А з приводу талісману, то талісманом і взагалі головним талісманом табору – це є така весела мавпочка. Так. А логотип змінюється кожного року? Ну, він трохи буде змінюється, він малюється новий. Але все одно мавпочка, так? Так, а чому саме мавпочка? Вони різні. Скажіть, будь ласка. Це важко сказати, тому що справа у тому, що директор табору кожного року новий. Таким чином ніколи не замилюється око і завжди якась свіжа кров і щось змінюється. Є якісь нові штучки, які з'являються, щось нове вигадується, команда кожного року, команда вожатих набирається нова. Тому, напевно, ми не знаємо, чому саме мавпочка була обрана. Але... Мабуть, тому що вона така енергійна, так, енергійна, мабуть, дуже цікава, позитивна. Саме така, як всі вожаці і учасники табору весь час. Так. Це дуже добре. А скажіть, будь ласка, ви трохи казали про мету табору. Скажіть більш ширше. У чому саме полягає мета цього табору? І мені дуже цікаво, чому кожна з вас окремо, скажіть мені також, займається цим табором? Це дуже цікаво, ваша мета. Чому ви займаєтесь цим табором? І яка головна мета самого табору? Ну, я можу сказати, чому я цим займаюся, тому що у 2013 році, коли я вперше поїхала в такі табори, це не був «Мескот», але це був також табір, який організовували американські волонтери Корпусу миру. І я можу сказати, що я після нього дуже-дуже змінилася у кращу сторону. Я дізналася, що таке проекти, що таке міжнародні можливості, що є не тільки, я не знаю, інтернет і школа, що є багато-багато чого поза цим. І насправді для мене це одне з найважливіших. Я хочу, щоб більше дітей, більше молоді в Україні дізналося, що є багато речей, про які вони навіть не здогадуються, поза межами їх зони комфорту. Це дуже цікаво. Я так думаю, що це із метою табору також переплітається. Так, так, звичайно. Анастасія, а ти? Чому саме ти вирішила займатися табором, організовувати його? Ти є головним організатором в Миколаєві. Це сталося спонтанно, можна так сказати. Я зовсім не очікувала. Я не знала, що це. Там у нас була практика в школі, не практика, а профорієнтація. І нас повели спочатку в один університет миколаївський, потім в інший. І ось ми потрапили у ЧДУ.
Ми подивилися, як проходить пара, і в кінці пари викладач запросив нас, сказав, от буде така, такий цікавий табір, приходьте. Просто запросив, якби розрекламував. Сказав, що там будуть американські волонтери. Я тоді, ну, я завжди подобалося мені вчати англійську мову, і я подумала, ой, як здорово, можна буде поспілкуватися з носіями. Це було якось дуже... Ну, цікаво, ну, ніколи не було такого досвіду. До того ж, він ще сказав, що це щось артистичне, якось пов'язане з театром. Я з дитинства займалася в театральному колективі, і мені це завжди було дуже цікаво. Я подумала, вау, англійська плюс театр. І я прийшла туди, і просто все моє життя змінилося повністю, і стало з ніг на голову. І я дуже щаслива від того, тому що... дуже багато учасників йдуть туди, щоб покращити англійську мову. І це справді працює, тому що ну, ця ігрова форма, неформальна освіта, там немає якихось граматичних уроків з граматики або там, ну, чогось. Ми просто спілкуємося англійською, і якимось чином цей бар'єр, який є в голові, коли дуже важко людині заговорити іноземною мовою, він якось проривається, якось так от... Стається, що ну, по-іншому не можна, бо в тебе є носії, які ти не зможеш з ними там російською заговорити або українською. І ти вимушений якось щось підбирати, висловлювати свої думки. Ось. І я, мабуть, також йшла туди, ну, або моя мама сказала, ну так, звісно, англійська мова, йди. Але ти приходиш і ти розумієш, що це зовсім не про англійську мову. Там якась зовсім інша мета і зовсім інша річ, яка всіх пов'язує. Там якась така магічна атмосфера, це дуже дивно звучить, але це насправді так. Тобто мені чим подобається це місце, мені дуже подобається знаходитися в таборах таких, тому що тебе всі приймають такою, як ти є. Тобто тобі не треба щось там думати, що ти якась не така, або думати про те, що тобі треба сказати, що хтось у тебе почне, я не знаю, judging you. Бачите, вже англійська мова вже пішла. Тому що дуже активний період підготовки, і такий суржик розводиться, а не мова. Український суржик. Чого таке буває? Наші телеглядачі, я думаю, також для себе дізналися про табір Мескот, і зможуть також приєднатися, і не тільки вийти із зони комфорту, навчитися соціальним проєктам, та також вивчати англійську мову та покращити. Така практика є. А в мене наступне таке питання. Скажіть, будь ласка, як давно існує ця ініціатива? Мені дуже приємно, що саме такий табір є у нашій Миколаївській області. Всі наші діти з Миколаєва, підлітки, так, приймають так, участь? Так, із області також. Всі підлітки, так, з Миколаївської області зможуть прийняти в цьому участь. І цього літа ви також нам скажете відкрити тайну, коли ж він відбудеться. Але, перш за все, скажіть, будь ласка, коли саме виникла ця ініціатива? Дуже цікаво. Ну, якщо говорити про історію взагалі створення, то вона бере початок десь 98-го року. І ця ініціатива мала трохи іншу форму від самого початку. У директора Інституту філології Пронкевича Олександра Вікторовича була така ідея створити якусь літню англомовну школу. От він дуже хотів зробити це якось нетипово, якось не так, що ти прийшов, сів за парту і щось слухаєш, а якось от щоб там було якесь розмаїття. І він почав якось започатковувати цей проєкт, наскільки я знаю, а пізніше вже... я не знаю, десь, мабуть, за 2 роки після того, волонтери Корпусу миру почали приїжджати в Україну і працювати тут. І прийшли також в університет, в школи наші, і ось вони почали співпрацювати разом, і утворилася та форма, той формат, який існує от сьогодні. Ось зараз ми перейшли до дуже цікавого питання. Скажіть, будь ласка, а в якому форматі він проходить саме зараз? Як проводиться такий житель табору Мескот кожен день, перебуваючи в таборі? Насичено, я так скажу. Так, так, дуже виснажливо, але приємно виснажливо. Насправді, кожного ранку у нас є... заняття типу йоги чи якихось просто про спорт ви також не забуваєте. Звичайно. Після цього у нас є такі
ранкові зустрічі, де ми просто розмовляємо про те, що буде сьогодні. Та іноді у нас є такі презентації команд. Тобто вони готують якийсь типу скетч, тобто театральний маленький такий постановку, так, на тематику. Так, на певну тематику. Так, після цього у нас є три уроки. Це чи артистичні уроки, чи уроки, які направлені на соціальну якусь тему, або на підготовку проєктів. Після цього у нас є уроки за вибором, елективи. А що, що саме за вибором? Що за уроки? За вибором у нас в основному це щось артистичне, тобто театр, музика, література, якісь, можливо... Якісь прикладе навіть мистецтво. Так, так. Тобто мастер-класи також знову, різні також, у вас так, також проводяться. Так, мастер-класи. Потім у нас є різні челенджі. Це обміни. Справа якісь, у тому, так? що всі учасники розподілені на команди. В цьому так. році у нас буде 5 команд, і там десь буде по 10 людей в цих командах. Вони, насправді, за цей... Може здатися не дуже довгий період, але стають однією сім'єю, якщо сказати чесно. І кожна команда, там є певне вони змагаються, так, і отримують бали за свої змагання. Ну, це цей челендж, це як виклик, змагання, яке проходить кожна команда. Ну, але це, звісно, щось також дуже розважальне. Так, як, наприклад, кожній команді дають картон такий великий, і треба побудувати трон. І потім приходять судді з команди вожатих, і вони мають випробувати цей трон. І той трон, який найміцніший, той і переміг. Розумієте? А вони там стрибають на ньому, качаються. До речі, сказала дуже цікаву річ, тому що я вважаю, що треба зазначити, що ми всі волонтери. Тобто так. ми ніякого профіту з цього не отримуємо. Ми все Ні, це робимо тільки... Отримуємо, якби, як я думаю, спілкування. Ну, для себе нематеріальний. Ну, нематеріальний, так. Нематеріальний. Це дуже цікава ініціатива. А скажіть, скільки взагалі днів проходить цей табір? Це відрізняється кожного року. Цього року у нас є 8 днів, і 9-й день вони просто всі від'їжджають. Тобто немає ніяких ні зустрічей, ні уроків, нічого. Вони просто від'їжджають, тобто щоб все було спокійно. Так, 8 днів з 22 по 30 серпня. Дуже хочеться зазначити, що кожен день тематичний, у нас є якась певна тематика, і всі готують костюми. І до цього, для цього і потрібні наші оці маринкові презентації, всі команди презентують костюми. Це, ну я не знаю, мені здається, шалено цікаво, я обожнюю просто цю частину програми. Так. А які, наприклад, бувають тематичні такі дні? Ну, цього року у нас будуть, підкажи мені, будь ласка, Євгенія. Української мови, так. Патріотичний день. Ну, це 24-го ми проводимо серпня. Цей день, так. Так. День мультиків, Добрий. Коли ви одягаєте персонажі. Так, улюблений персонаж. Космос, супергерої. Піжама. Піжама, так, історичний день. І є у нас такий Moscars Night від Oscars Night, але Moscars Night, тому що маскот. Uh-huh. Коли всі одягають якісь шалено красиві костюми і сукні, і ми показуємо всі відео, які ми знімаємо в таборі. У нас є команда, яка працює над цим. Тобто у вас є також відео, така дуже креативні, дуже талановиті, дуже талановита команда, яка такі круті відео знімає, так. Так, тобто, тому що це дуже-дуже важлива частина табору, тому що запам'ятовуються тільки емоції. І ти забуваєш обличчя всіх, хто з тобою був, але ти можеш подивитися ці відео, ці фотографії. У нас є три дуже класні людини, які цим займаються. І це дуже-дуже важливо для табору, я так вважаю. Я з вами дуже Потім згодна. Потім просто збираються, передивляються, плачуть, знаєте, як це така загадка. А ще таке питання. Ви казали про соціальні проєкти і соціальний вплив на учасників саме табору. Які, на вашу думку, такі найкращі соціальні проєкти, які проходили під час організації подібних таборів саме табору Мескот? Ну, мені дуже сподобався 2014 року проєкт. Ми робили флешмоб «Життя офлайн». Тобто всі наші кемпери
таборята, я не знаю, як їх назвати українською мовою. Вони збиралися і робили такий масштабний флешмоб, де закликали людей менше сидіти в інтернеті, більше виходити на вулицю, спілкуватися і тому подібне. І це було дуже весело, тому що дуже багато людей зацікавилося, і ми всі грали в різні ігри і показували, що можна бути активним і тому подібне. Там були дуже круті мотиватори, які вигадували самі учасники. Ну, тобто це повністю, в принципі, проєкт, ну, звісно, під нашим керівництвом, ми трохи їм допомагаємо, але вони самі вчаться, і вже от 15-літні підлітки, вони самі займаються всіма цими етапами планування та реалізації проєкту. А це насправді не так просто, ну, якщо ти робиш перший раз. Там були такі круті демотиватори, як, наприклад, там, Достоєвський краще, ніж Angry Birds, або там «Я хочу бачити твою посмішку, а не смайлик». Ну, як приклад, і ось це так дуже. Це дуже гарна соціальна реклама, я б навіть так сказала. Так. Це дуже чудово. А скільки проєктів під час одного табору відбувається соціальних таких? Один масштабний проєкт, але ми дуже підбадьорюємо дітей, щоб вони створювали якісь свої ініціативи після табору. Ми їх підтримуємо у цьому, намагаємося якусь можливу матеріальну підтримку дати їм, але це не завжди вдається, тому що, знову ж таки, ми волонтери, у нас немає якихось коштів. Але дуже багато дітей роблять якісь свої ініціативи в своїх містах, в своїх областях, і це дуже класно, тому що ми отримуємо багато маленьких проєктів, але по всій Україні. Так, ну насправді це дуже цінно, я б сказала, тому що вони приходять, можливо, більшість навіть вивчати англійську мову, вони туди приходять, потім вони розуміють, що це про щось інше, вони зацікавляться цим. І вони цю модель пройдуть, навчаться, і вже це наша задача як організаторів, як вважатих їх, настільки надихнути, змотивувати, надати там ці інструменти, щоб вони могли займатися цим надалі. І якщо це в нас виходить, якщо це, як сказати, можна, вистрілює, то тоді вони самі готові, вони хочуть, вони такі запалені, і вони йдуть далі і змінюють своє суспільство. Тому що це те, про що ми їм говоримо. Ми їх вчимо, що якщо тобі щось не подобається, то можна подумати, як це можна змінити. І дуже важливо вселити оцю віру в них, що вони це можуть зробити. Тому що я цього ніколи не знала раніше, доки я не потрапила в 2011 році в табір, і мені не сказали це. Я навіть розповідаю, в мене мурахи просто. Це дуже чудово. А я думаю, що всі наші телеглядачі також тепер дізнались про табір. І запам'ятайте цих чарівних дівчат. Вони дійсно є такими яскравими прикладами активних та успішних молодих особистостей. І, дівчата, розкажіть, будь ласка, про саме цей табір, де він буде відбуватися, в який час, щоб всі учасники, хто ще захоче приєднатися до вашого табору, звісно, могли також вже в цьому році не цього можна. Цього року в нас вже набрано повністю учасників. Тобто все, в цьому році ви але, не встигли. Але нам є куди вас запросити, почекайте. Але у вас є можливість ще приєднатися. Так, можна приєднатися. Ну, я трошки скажу. Справа в тому, що у нас є така заявка, яку вони заповнюють, і потім ми вибираємо людей. Тобто ми не беремо всіх, як у звичайні табори. Ми вибираємо людей, які нам подобаються, які ми віримо, що вони дійсно зможуть зробити ці проекти, і вони дійсно хочуть щось змінювати. Хтось, у кого є потенціал, скажімо так. Скільки ви вже заявок відібрали? 55. Але було близько 200. Дуже такий, бачите, великий відбір. Так. З приводу того, де проходить, це, звісно, це може варіюватися, тому що насправді все залежить від директорів того року, які проводять. Ну, коли вони можуть змінювати це, але так ось, ну, вже повелося, що кілька таборів проходили на базі Чорноморського вже національного університету імені Петра Могили, тому що під патронатом разом з допомогою директора Інституту філології. Тому ось так. Ну і цього року в нас буде на базі цього університету. Деякі наші заходи будуть проходити у дитячому містечку Казка. І куди ми хочемо вас запросити, 28 серпня у нас буде реалізація проєкту. Ми поки що не знаємо, що саме це буде, це загадка для всіх, тому що саме ці діти, які цього року прийшли до нас у табір, вони прийдуть до якоїсь ідеї проєкту. І ось буде відбуватися у нас якийсь захід десь з другої години дня. Приходьте, долучайтеся.
Ну, там пізніше буде реклама в соціальних медіа. Так. Але їм буде приємно, якщо ви прийдете їх підтримати так. і сказати їм якісь теплі слова і брати участь у їх проєкті. Тобто все всі, для них дуже всі вже почули, я сподіваюся, що дійсно приєднаються наші миколаївці, підтримують нашу таку молодь активну, яскраву, яка є учасниками табору «Мескот». І я сподіваюся, що наступного року дійсно більше миколаївців почне приймати участь. А ви скажіть, будь ласка, для наших телеглядачів, коли у вас відкриється реєстрація вже на наступний рік, щоб всі встигли? Ну, взагалі-то, знову ж таки, це залежить від директора, але приблизно наступної весни, десь всередині весни, вже відкриється реєстрація на те, щоб бути кемпером наступного року у Мескоті. Це дуже чудово. Мені так приємно з вами, знаєте, спілкуватися, ви такі яскраві особистості, такі дійсно дуже чудові. У мене ще одне таке запитання до вас. Скажіть, будь ласка, ви розповідали про соціальну активність, про те, що повинно бути соціально активним, про спорт розповідали. Скажіть, будь ласка, що саме вас так просто до душі вашої такої найближче у таборі? Чим саме ви будете займатися цього року в таборі «Мескот»? Ваші такі функціональні обов'язки поділіться з нами, з телеглядачами. І ви казали про таку, що можна прийти учасником і поступово стати вже керівником і навіть директором табору. Тому така можливість є у кожного підлітка, який приймає участь саме зараз. Тому розкажіть про це більш детальніше і про вашу роль у цьогорічному таборі. Ну, як директор, я скоріш буду контролювати, щоб все було нормально, щоб всі були задоволені і щасливі. Але взагалі от цей ріст – це дуже-дуже цікаво, тому що я починала як учасник у 2014 році. Я так само. Так, і в 2015 році я вже була вожатою у цьому таборі, і цього року я вже директор, тому це дуже-дуже мотивує і якось надихає тебе робити щось ще. Якщо ти бачиш, що ти дійсно можеш так зростати і щось таке класне робити, це надихає тебе робити щось ще і більше, і більше, і більше. Просто набираєшся досвіду, і потім все виходить. Хоча, звісно, я коли потрапила в першу учасницю, я ніколи не могла подумати, що я буду... Я просто ті вожаті, які в нас були, вони мені здавалися якимись абсолютно дивовижними людьми. Я думала, що вони якісь нереальні просто, неіснуючі, фантастичні люди. І ось, начебто, я одна з таких людей тепер. Там було питання, так, що у мене, чекаю, що у мене улюблене в таборі. Я просто обожнюю пісеньки і ігри, в які ми граємося, тому що є якийсь певний, ну це традиції. Традиції цих ось англомовних таборів, я думаю, що це із США вони прийшли, так. Скаутських навіть якихось таборів. Так, тобто для США це абсолютно нормальне явище. Вони у всіх таборах, у них є ці пісеньки, ці якісь ігри. Для нас це щось неймовірне, бо в наших таборах такого взагалі немає. Є, але, ні, насправді є. Вони навіть деякі запозичені перекладені, я просто помічала. Ну, так. Ну, воно по-різному, але тут ще й дуже круто, що якась мовна компетентність формується, тому що ти от, ну, ти послухав цю пісеньку, там, не знаю, 300 тисяч разів, тому що вони повторюються кожного дня, і ти запам'ятаєш слова, нову лексику вивчиш, і це так весело, бо ти ж співаєш там про лося якогось, який сім п'є, ну, наприклад. І це все якимось рухами веселими супроводжується. Ось. А чим ти будеш займатися у таборі? Ось цьогоріч. Що ти будеш робити? Ну, там в нас трохи відбулися зміни. Взагалі, там я працювала як організатор і якісь організаційні питання вирішувала у період підготовки. Але я дізналася, що я буду тім-лідером. Ну, тобто, вожатою, яка відповідає за команду. І це моя улюблена справа. Мені дуже це подобається робити. Я це обожнюю. Я дуже щаслива, що так відбулося, і я буду, що в мене буде команда нова цього року. Нова не була минулого, і цього теж буде. Ось так. Там дуже, дуже багато таких речей важливих, тому що ти, в тебе є люди, там 10 чоловік,
підлітки, а це досить складний вік, як ми знаємо. І вони, ну, коли вони зустрілися, вони взагалі не знають. Вони, якщо це перший раз людина потрапляє, вона може бути дуже здивована. Якісь ці дивні пісні, якісь ці занадто веселі люди, якісь ці незнайомі люди, які з ними в команді. Так, нічого. І дуже замкнена. Але я хотіла би також вас попросити навіть, скажіть, будь ласка, по два слова ваші побажання для наших телеглядачів, можливо, щось, що стосується соціальної активності, або англійської мови, або розвитку, скажіть, будь ласка, побажайте нашим телеглядачам. Я б сказала, вірте у себе і розвивайтеся, ніколи не пізно навчатися, ніколи не пізно розвивати себе. І головне вірити, що в тебе все вийде, тому що це те, що рухає мене вперед, і я вважаю, що це те, що рухає кожну людину вперед. Тому розвивайтеся, вчіться і вірте в себе. А я б сказала, якщо зірки зажигаються, значить, це кому-небудь нужно. І якщо ви відчуваєте у собі силу, або порив, або бажання запалювати ці зірки, то я думаю, що треба починати. І якщо ви боїтеся це зробити, то, напевно, є дуже багато людей навколо вас, які можуть вам допомогти. І взагалі, все можливо. Треба просто вірити у це, просто намагатися знаходити тих, хто вам допоможуть. Ось. І взагалі цьому світу дуже не вистачає ентузіастів. І якщо ви такий, то я сподіваюся, що ми з вами зустрінемося і будемо разом перетворювати цей світ на ще кращий, ніж він є зараз. Дякую вам, дівчата. А я дійсно дякую нашим прекрасним, таким активним дівчатам, які організували таку чудову ініціативу, як англомовний табір Мескот. Я думаю, що наші телеглядачі обов'язково, хто знайшов себе у цьому, хто готовий запалювати зірки, приєднається вже наступного року до табору Мескот. А я нагадую, що з вами була я, Анна Ганжул, в ефірі телеканалу «Миколаїв». Програма «Це вас хвилює». До зустрічі наступної п'ятниці. Будемо спілкуватися та знайомитися з активною молоддю нашого міста.